Продовжуємо прямий ефір на телеканалі «Київ». Дякую всім, хто з нами залишається. Будь ласка, зараз ми дещо змінюємо від київської тематики до української політики. Повний політичний аналіз сьогоднішнього дня, та й насправді і вчорашнього. Всі події, які відбувалися минулого тижня, судова реформа, перезавантаження Центральної виборчої комісії. І сьогодні, 7 червня, виповнюється 2 роки, як рівно у 2014-му президент України, відбулася інавгурація. Тому прошу, сьогодні говоримо про підсумки дворічної діяльності нашого президента. Також говоримо про судову реформу, говоримо про Центральну виборчу комісію. Непогана тема, вчора вона викликала шквал дзвінків, чорна каса регіоналів. Можливо, теж вам буде цікаво. Зокрема, от зараз у студії представник у нас блоку Петра Порошенка. Ми в них запитаємо, бо вчора були заяви, що, імовірно, у блоку Петра Порошенка теж є так звана чорна каса. Чи є вона? Зараз поговоримо. Ми розпочинаємо з 2 років президента України. Тому я вас дуже зараз попрошу, зараз перед тим, як представити наших гостей, я хочу, щоб ви подивилися. Ми нагадуємо, що відбувалося 2 роки тому у Верховній Раді України. Що тоді сказав вже на той момент президент України Петро Порошенко? Прошу. Переможна революція гідності змінила не лише владу. Країна зробилася інакшою. Іншими стали люди. Настав час невідворотних позитивних змін. Щоб запровадити їх, нам необхідні в першу чергу мир, безпека та єдність. Я йду на посаду президента, щоб зберегти і зміцнити єдність України, забезпечити тривалий мир і гарантувати надійну безпеку. Знаю, мир – найголовніше, чого прагне сьогодні український народ. У голови держави широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного життя громадян. Повноважень і рішучості не забракне. Я не хочу війни. Я не прагну помсти. Хоча перед очима великі жертви, принесені українським народом. Я прагну миру і доб'юся єдності України. Тому розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану. Дякую. От такі події відбувалися 2 роки тому. Бачите, таке враження, що в когось може хтось сказати, що десятиліття минуле, а хтось може сказати таке враження, що ніби як учора. Отже, в нашій студії Андрій Шинькович, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка», заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування, житлово-комунального господарства і політичний експерт Олександр Маслак. І рада вітати наших гостей в нашій студії. Олександре, вам добрий вечір. Добрий вечір. Андрію, вам добрий вечір. Добрий вечір. Ви бачите, сьогодні так принципово запросили саме представника від «Блоку Петра Порошенка». Олександр, ви традиційно можете долучатися і одночасно спілкуватися із гостем. Я до вас буду звертатися. І якщо матимемо принагідно включення телефоном, також готові будемо поспілкуватися. Незважаючи на те, що, нагадую, цей тиждень не є пленарним, вже з наступного понеділка має відбуватися, і депутати будуть збиратися на засідання. Зараз депутати, хто працює в комітетах, хто на округах, але є про що, власне, говорити. 2 роки президентства України. З цього розпочнімо, буквально кілька хвилин присвятимо. Приводів для критики, ми розуміємо, президента, хтось стверджує набагато більше. Є певні і здобутки, є ті справи, які були обіцяні, але не виконані. Те, що дійсно викликає резонанс у суспільства. Одразу хочу до вас, Андрію. Давайте отак. Ви як представник блоку Петра Порошенка, але пам'ятаючи з вами ефіри, ви насправді не боїтесь прозоро говорити і критикувати. Бо я пам'ятаю, навіть ви тоді тезу сказали, що навіть коли фракція збирається на Погоджувальну раду для того, щоб поспілкуватися на засіданні фракції, ви... Ніколи не мовчимо. Да, і або ж має навіть так... Кожен голосує, там ви якось озвучили, дослівно не пам'ятаю, але ви говорили, що голосуйте, як ви вважаєте за потрібне, ви якось озвучили цю фразу. Розкажіть, будь ласка, з вашої точки зору, я можу зараз все перераховувати, там війна, там, так, того, що зараз ми чули, що головне там мир і безпека. Ми можемо згадувати величезну кількість подій, які відбувалися. Ми можемо згадувати, що відбулося з курсом доларами, що відбулося з нашою гривною та взагалі, як працює Національний банк України. От ви як народний депутат України, як оцінюєте 2 роки діяльності президента України? Прошу. І що дійсно найрезонанснішого з вашої точки зору відбулося за ці 2 роки? Перш за все, ми маємо пам'ятати, в який період на посаду президента прийшов Петро Порошенко. І я, напевно, хотів би сьогодні свою думку висловлювати, перш за все, як громадянин України, а не як член фракції, тому що тоді ми можемо собі і інші трошки межі поставити. Але головне завдання для Порошенка в той момент –
було зберегти країну, тому що ми пам'ятаємо два місяці після революції, втрата Криму, перехід поступово, втрата Донбасу і інші всі прояви, і початок активізації в Одесі, в так званій безарабській такій зоні, і далі. Це раз. Тому із завданням зберегти мир, зберегти цілісність України, цілісність отриманої на той момент країни, Порошенко справився. Друге – це початок реформ. Будемо відвертими. Саме з приходом... Можна ми зараз... Так, давайте, бо так цікаво. Ви, Олександре, погоджуєтеся, що вдалося зберегти територіальну цілісність? Саме з моменту, бо дійсно, а ми нагадуємо, Крим у нас уже його тоді забрали, не було. Вибачте, бо як я кажу, ганебно забрали ще тоді лютий-березень. Президентом президент став 25 травня, проголосували 7 червня 2014, відбулася інавгурація. З того моменту, ну, вже без Криму. Але як ви вважаєте, вдалося все-таки, Олександре, зберегти територіальну цілісність? Я вважаю, що критерій могло бути гірше. Він не зовсім правильний. Тому що Порошенко з своєю кар'єрою дещо нагадує президентську кар'єру іншого, революційного президента Віктора Андрійовича Ющенка, який теж починав як президент надії, який теж прийшов до влади на хвилі революційних надій з величезним авансом від суспільства, з величезним рівнем суспільної довіри, а закінчилося все, на жаль, приходом до влади Віктора Януковича, диктатури Януковича, і зрештою закінчилося все війною. Тобто Петро Олексійович теж прийшов на хвилі надій, на хвилі надій революційних, хвилі надій на зміни. Можливо, в чомусь вони були завищеними, але, на жаль, відбуваються такі процеси, подібні до того, які відбувалися в 2005-2010 роках, коли дійсно суспільство розчаровується, і це може призвести в ближчому, дальшому майбутньому до таких негативних результатів. Те, що в нас зараз є непідконтрольні нашій владі, там, де немає наших військових, території Донецької, Луганської області. Ну, я зараз обережно дуже, шановні глядачі, це кажу, але це що означає фактично? Втрата цих територій? Я розумію, що вони будуть деокуповані, я в це вірю принаймні. Як українка і як людина, як громадянка цієї країни, я хочу в це вірити, щоб це відбулося, щоб вони були повернуті і дійсно вони були, ну, по-справжньому українськими. Але зараз, якщо ми говоримо, то що, як ви вважаєте? Зараз це окуповані території, очевидний факт. Окуповані Російською Федерацією. Тобто не треба говорити, що там існують якісь сепаратистські утворення, ще щось. Там фактично або пряма окупація відбувається Російською Федерацією, як в Криму, або прихована окупація, як на території окремих районів Донецької, Луганської областей. Якщо дозволите, дуже важливий момент. Справа в тім, що то була не хвиля надій. Тому що хвиля надій була дійсно в 2004-2005 році, після стабільної економіки, але періоду застою і періоду активної діяльності олігархів. Це була хвиля, ну, страху перед великими масштабними змінами і перед втратою країни. Це раз. У нас не було диктатора, тому що Кучма то не диктатор був. То була людина, яка дійсно вона дала можливість олігархічному режиму, да, олігархічно-компартійному в тому розумінні. А тут інша ситуація. То дійсно після диктатури прийшов президент, який взяв друге. Під час Ющенка це взагалі не порівнянні речі. Це просто дивно. Чути таке від експерта, тому що експерт – це людина, яка аналізує. Жодної реформи навіть не розпочали. Президент Порошенко – це єдиний президент, який розпочав реформи. І ми маємо сьогодні поліцейську реформу. Гірше, краще, але зрушення суттєві надзвичайно. Ми маємо завершену на законодавчому рівні судову реформу. І саме якраз судова реформа об'єднала залу, об'єднала країну. Ми маємо розпочату децентралізацію, а економічна децентралізація відбулася. Я в себе на окрузі на Хмельниччині, я бачу бюджети, я їх порівнюю з попередніми роками, та вони на 40% виросли. Є ситуації, коли територіальні громади і керівники органів місцевого самоврядування не знають, як скористатися цими бюджетами. І це об'єктивна річ. Реформи почалися, реформи йдуть. Війна паралельно. У Ющенка що, війна була? У Ющенка була війна, вибачте за слово, з бджолами. Він не кожен день на роботу приходив. У нього не було домовленості вимушених. Дійсно, в нього не було ЛНРів, ДНРів. Бог знає, яких бандюків, які підтримуються Росією. В нього не було цих переговорників типу Медведчука, і того самого Кучми згаданого і інших. Тут жах, мало того. Європейською дійсно свідомістю Ющенко ніколи не зробив жодного крока, щоб Україна наблизилася це до Європи. Ми не будемо Я так не хочу згадувати жодного сьогодні Віктор кроку. Андрійович, правда, ми так багато присвячуємо часу, давайте говорити про те, що зараз реально. Ми ж бачимо, що він взагалі якось десь
живе своїм життям зараз, хоча... Як він жив, так він сьогодні і живе. Ну, хай... Його ніколи не було Боже, в Україні. Хай все. Не хочу він собі працював і залишився якось в історії, хай там і залишається. Все, да, з цими позитивними хочете. Негативними рисами. А хочеться глядачів, у нас включені телефони 223-09-71. Будь ласка, готові вас послухати. Є додзвонювач? Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Да, здравствуйте. Насчет Виктора Андреевича, на мой взгляд, это самый лучший президент. Далі, давайте, ми сказали, що ми тему Віктора Ющенка закрили на цю хвилину. Далі, да, ваше питання. Значить, вопрос. Действительно, нужно ли в первую очередь благодарить Петра Порошенко за то, что за два года он смог все-таки добиться освобождения Надежды Савченко, или все-таки не только ему благодарность, это первое. Второе. Вот вопрос народного депутата от блока БПП. Ваши коллеги Лещук и Светлана Валещук каждый год, ну, за последние два года стараются поддерживать марш равенства 12 июня. Планируете ли вы тоже эти, с ними вместе? Все, зрозуміли, все, зрозуміли, все. Знаете, по-перше, Лещенко, а не Лещук. Да. За Лещук Світлана і Сергій Лещенко. Ну, питання не в цьому. Дякую. Шановні глядачі, ви слухаєте, які теми ми говоримо? Я зараз без претензій, але просто ну, трошки до теми. Зараз займемо купу часу. У нас ще велика кількість. Дивіться, ще раз нагадую. Два роки президента ми зараз закриємо. Центральна виборча комісія оновлення. Сьогодні все-таки є постанова 11 кандидатів є. Список можна побачити. Куди дівся 12-й, поговоримо. Далі. Судова реформа – супертема. Будь ласка, долучайтеся. Ми її, власне, теж будемо обговорювати. Тим паче Андрій сказав, що ну, якраз судова реформа минулого тижня 335 голосів, я нагадую, була проголосована, зміни певні відбулися. Як вже було голосування? Вчора досить активно ми з вами обговорювали. Далі, про що говоримо? Говоримо про чорні так звані каси регіоналів. Зараз поговоримо про це. Будь ласка, ви марш, ну хочете, будь ласка, дуже коротко, та, Андрій, дуже взагалі, коротко. Я взагалі ніколи в житті не беру участі у всякій ерунді. Тому що будь-яким маршем, будь-якою піснею, співом, навіть самою урочистою, будь-якими вигуками і віршами ми не відродимо економіку, ми не зробимо нормальні заробітні плати, ми не зробимо доріг, які так потрібні, ми не створимо жодного робочого місця, ходи скільки завгодно. Я вважаю, що це категорично просто втрата часу, і це все замилювання все, Андрій, очей не тому, що громадянам. Не хочу, точка. Бо велика кількість, дійсно, хочу від вас думок, і хочу, щоб Олександр долучався. Все, ми цю тему теж, ну, правда, це не тема сьогоднішнього ефіру, ви дали відповідь. Ви не йдете. Не він не підтримує, я, не йде. Все, не почули. По далі чекаємо, ерунді. Ви послухали теми, які ми, власне, обговорюємо. Хочу далі, Олександре, а якщо ми говоримо найбільше, ну, дивіться, що нам було там обіцяно, да? Там Липецька фабрика, все. Придумав. Зараз, до речі, хочу вам сказати, що російські активи Рошену виставили на продаж, але покупців, як такі, немає. Ціну встановили на рівні приблизно 200 мільйонів доларів. Були сподівання, люди часто да, дорікають президенту і журналісти на прес-конференціях, коли збирають, все-таки, коли, да? Ну, це така історія. А що ще люди на що сподівалися? Люди сподівалися, що будуть збільшені соціальні все-таки наші, кожного з нас, да, громадяни хотіли, щоб отримувати виплати певні, заробляти більше. Ну, цього не сталося, на жаль. Ну, дивіться, в чому... Чого ще, які такі найбільші проблеми? В чому проблема? Ну, Андрій сказав плюси, там, що реформи стартували, поліцейська реформа, там, ще. Я трохи переформулюю питання. Тобто у нас і президент, і пропрезидентські сили дуже часто критикують популізм. Але проблема в тому, що і сам президент під час своєї передвиборчої кампанії дуже часто користувався такого роду популістськими гаслами. Там закінчити за години чи за кілька діб там антитерористичну операцію. Там в 2015 році нібито ми вже отримуємо цей безвізовий статус. Звичайно, що якийсь прогрес, можливо, є в здобутті того самого безвізового статусу. Можливо, дійсно нереально говорити про швидке закінчення війни, так? Але тим не менше, популістичні гасла використовувалися. І зрозуміло, що суспільство багато в чому і реагувало на ці гасла, коли голосувало за президента позитивно, мається на увазі. І, відповідно, також в цьому плані повинна бути певна відповідальність самого президента, що він такими методами прийшов до влади.